Привіт, Кремінчук. Це Наталія Могилевська. Я запрошую вас 25 січня в Палац культури на мою виставу «Я вдома». Спектакль про війну. Моїми власними очима, з моєю родиною, де можна і поплакати, і посміятись. Про те, що сталося з кожним з нас. Про те, що ми вистоїмо. Про те, що ми переможемо. Я вдома. Чекаю вас і до зустрічі 25 січня о 18 годині. Палац культури. Живий звук, звісно.